цієї миті, аби гвинт гелікоптера із лопатями власного виробництва почав розкручуватись, на підприємстві «Моторсіт» чекали 10 років. За словами спеціалістів, це досить нетривалий термін для того, аби з нуля спроектувати та виготовити високотехнологічну запчастину апарату, що літає. Першим підняли у повітря МСБ-8 з новими лопатями, а гвинтокрил вагою понад 10 тонн виконав запланований обсяг льотного часу. Після приземлення екіпаж на чолі з пілотом-випробувачем Володимиром Колесником поздоровило керівництво підприємства, головнокомандувач Збройних сил України та віце-прем'єр-міністр України, які були присутні на полігоні. Пілотується м'яко. Пілотується м'яко, приємно на глибоких віражах і під час бойового маневрування. Бажаю, аби цей комплект вдало подолав всі подальші заплановані випробування. Інший гвинтокрил Мі-24 МСБ також без ускладнень повернувся на вихідну позицію після демонстрації комплексу фігур пілотажу у повітрі. Згодом в одному з цехів льотно-випробувального комплексу «Моторсіч» гостям показали конструктивні особливості лопатей власного виробництва. Ми запросили головнокомандуючого Збройними силами України з його заступниками та помічниками, аби продемонструвати у реальних умовах роботу українського вертольоту з реальними вітчизняними лопатями. Головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак каже, що задоволений побаченим. За його словами, наразі Збройні сили налічують 4 бригади армійської авіації, які укомплектовані вертольотами Мі-24, де чекають переоснащення. Вертольоти є, пілоти є, не було лопастей, які могли підняти їх вгору. Тепер ми маємо, сьогодні побачили перший вертольот, який піднявся, тому ми вже плануємо. В'ячеслав Олександрович нам обіцяє, що в 2021 році він суттєво нам допоможе підняти серйозний парк вертольотів бойових повітря. За словами віце-прем'єр-міністра України Олега Уруського, сьогоднішні випробування надають можливість долучитись Україні до невеликої когорти країн світу, які виготовляють лопаті для гвинтокрилів. До цього подібні запчастини для важких вертольотів виготовляли лише у Сполучених Штатах Америки, Китаї та Росії. Ця подія непересічна, вона суттєво поміняє це поле виробництва гелікоптерів в Україні і забезпечення боєздатності, в першу чергу, наших Збройних сил. Головний конструктор з дослідних виробів акціонерного товариства «Моторсіч» Олександр Жердєв розповів, що наразі на підприємстві розроблено технологію для виробництва 2 видів лопатей – зі сталевих та з композитних матеріалів. Раніше подібні вироби закупались у Росії вартістю 800-900 тисяч доларів за комплект. Ви бачите другий комплект лопатей. Перший стоїть на вертольоті. Одна з лопатей є препарованою для отримання необхідних характеристик. Загалом розробка такої деталі є дуже наукоємною. Були задіяні близько 200 інженерів-конструкторів нашого бюро, не враховуючи виробничих працівників та технологів. Наступного року заплановані державні випробування вертолітної техніки, котра буде оснащена лопатями запорізького виробництва. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.